Як зберегти і продовжити життя міським деревам? Така тема сьогоднішньої нашої розмови. У нас у студії Людмила Казімірова, кандидатка біологічних наук, доцентка кафедри екології Хмельницького національного університету, керуюча ботанічним садом Хмельницького. Доброго вечора. Вітання. Пані Людмила, цікавить ваша експертна думка на рахунок того, наскільки потрібна така електронна мапа у місті і обласному центрі, зокрема? Ну, питання, напевне, з одного боку важливе, але з іншого боку дивне, тому що ми живемо в світі диджиталізації, і коли вже комп'ютеризовано і за допомогою IT-технологій дуже багато є вже цифрових гаджетів і різних програм, які забезпечують і спрощують нам життя. Дивно, що досі ми ще зараз про це говоримо, про потребу в цьому. Це необхідність і давня необхідність. І ще на початку 2000-х років така практика вже широко поширена в багатьох містах зарубіжжя, як Північної Америки, так і Західної Європи. І це набута давня практика. Це необхідність. Я дуже втішена з того, що Кам'янець-Подільська територіальна громада взяла цю ініціативу на озброєння. Ну, це не дивно, тому що там дуже велике і гарне екологічне лобі, тому я побачила двох колег, які працюють, навіть Мар'ян Тарасенко працює на нашій кафедрі екології та біологічної освіти, і вірю в те, що вони, їм вдасться реалізувати цей проєкт. Це є необхідність сьогоднішня. Я зазначу кілька таких от важливих аспектів, що є в світі. Тому що, от ми побачили, це реально є те, що пропонують нам розробники львівські. Це є база даних, яка фактично прив'язує кожне дерево до конкретного місця і видає, ну, певний такий комплекс інформації про це дерево. Але коли ми говоримо про те, які є практики за кордоном, то мене найбільш втішило те, що от в Торонто, ну, ще 2004 чи 2005 року втілили проєкт екологічний, де на кожне дерево розмістили чіп чіпований і з QR-кодом, де можна прочитати не тільки інформацію ту, який це вид дерева, який його вік, який розміри його, але крім того, його екологічна цінність і вартість, тому що кожне дерево, воно ще й дає людям екологічні послуги. А ці послуги, виявляється, можна виміряти. Виміряти кількісно, і можна навіть грошовий еквівалент це перевести. І це, напевне, знаєте, якби от такий от, така інформація про кожне дерево, от саме те, що стосується користі, такої, знаєте, яка ще вимірюється в грошах, а ментально це ще вимірюється і опосередковано якістю нашого здоров'я, і безпосередньо нашим здоров'ям, то, певно, тоді б до кожного дерева ми ставилися з більшою обережністю і, певно, вдячністю за те, що воно є в нашому населеному пункті. Тому така ініціатива дуже важлива. Скажіть, будь ласка, чи вистачає у громадах фахівців, яких здатні вносити певні корективи, коректні такі дані про мапу, саме про дерево, у мапу? Ну, це, напевне, скоріше питання до комунальних служб і хто працює саме в комунальних закладах міст безпосередньо кожного населеного пункту, кожної територіальної громади. Напевне, мали би бути такі фахівці. Ну, досвід показує, що не завжди вони присутні, але теоретично, напевне, такі люди мали бути. Днями мій колега робив сюжет про те, що на території Росошанської громади вирізують 300-літні липи. Є дерева з історією і, звісно, у інших громадах, також і в Хмельницькому. Як, за якими ознаками фахівці можуть з'ясувати, в якому стані старі дерева і чого саме вони потребують? Я добре знаю це питання, тому що ваші колеги-журналісти зверталися до мене і також за експертною думкою і про те. Я зрозуміла для себе певні моменти, але хочу для загалу пояснити, що насамперед, коли мова йде про автомобільну трасу, то насамперед це є безпека руху. Тому це є пріоритет і це є важливість. І це є ключові позиції, про які має дбати служби, які безпосередньо займаються автомобільними дорогами.
Проте, кожна територіальна громада, на якій розташовані ці автомобільні шляхи, маючи в лісових смугах, ну, так звані оці катеринівські липи, про які ми говоримо, їх так називають, бо вони просто мають старий вік, ну, 80, 100, можливо, більше років, і мають потужні розміри, кремезну крону, вони мають багато способів впливу, аби узгодити з дорожніми службами збереження цих насаджень. Таких методів і способів є багато. Аби унеможливити аварійну ситуацію, ставляться відповідні дорожні знаки. Аби унеможливити таку ситуацію, певним чином арбористи обрізають крону. Тобто, якщо є мета зберегти вікове старе дерево, яке має ще й культурну спадщину, історико-культурну, яка є ну, надбанням уже не одного покоління цієї територіальної громади, тут можливості, ресурси і законодавство це дозволяє. Тому треба якраз вдумливо і розумно ставитися до кожного прийнятого рішення щодо зрубування і зрізування дерев. Ви сказали, що у тергромадах Хмельниччини не досить багато фахівців, а у самому Хмельницькому місті як багато таких фахівців, які спеціалізуються по даному питанню? Ну, мені доводилося працювати з колегою, які, до речі, і обстежують зелені насадження, і зрештою беруть участь саме в таких от озеленювальних роботах. Тобто мова йде про високий професійний ріст. Нарцис Васильович – це досить ну, такий гарний фахівець. Але коли ми говоримо про те, як відбуваються посадки в нашому місті, то мені дуже-дуже шкода, тому що я, наскільки проходжу попри нові посадки, завжди бачу і спостерігаю, що, ну, на жаль, коренева шийка заглиблена, недостатня кількість ґрунту, недостатня кількість поливу. І тому про рівень фаховості саме безпосередньо озеленювальних робіт дуже-дуже багато є питань. І кількість зелених насаджень, які висаджуються в нашому місті і які доживають до наступного року, на жаль, відсоток дуже малий. І тому, напевне, фаховість тут відіграє важливу роль також. Щороку навесні ось у Хмельницькому насаджують дерева. І чи відомо вам, яка частина з них все ж таки переживається? Ну, я особисто такого обліку не вела, і наші студенти також, тому що, зрештою, у нас вся проблема в тому, що тільки розпочинається так званий місячник благоустрою, і наші посадовці з того самого управління житлово-комунального господарства, з інших, ну, зрештою, вони керуються цим процесом, починають в лихоманці думати про те, де б нам що посадити. Це пов'язано з одним. У нас немає в місті програми озеленення нашого міста. Ми про це з колегами з нашої кафедри екології та біологічної освіти вже багато раз про це говорили. І навіть ця ідея, ця думка була закладена в програмі охорони довкілля на міста Хмельницького безпосередньо на минулу п'ятирічку. На жаль, цей пункт не був виконаний і переписаний на наступний п'ятирічку, і хочеться вірити, що такий план, програма така буде. Що десь ця програма? Коли буде обстежена кожна вулиця і буде складений хоча б план дій, що треба робити з кожною зеленими насадженнями кожної вулиці, безпосередньо, ну, хоча б на перших 5 років. Які дерева треба омолодити, тільки фахово омолодити, не так, як це відбувається в нас в місті. Які дерева і в якій кількості треба підсадити, які дерева потребують лікування. Лікуванням рослин в нас, на жаль, чомусь не займаються. А це важлива складова, ну, моніторинг зелених насаджень і безпосередньо їхнє врятування. Тому що дочекатися, поки виросте доросле дерево, це треба не один десяток років, а в умовах урбанізованого довкілля, ну, це відбувається дуже складно, тому що і недостатня кількість ґрунту, яка є, і недостатність поливу, і гази, які в нашому автомобільних транспорту, які в нас, ну, забагато і за всіма показниками, зрештою, зашкалюють, зокрема, в центральних частинах міста і там, де є пробки. Тому зеленим насадженням, ну, вкрай недобре. Але коли ми говоримо про те, що їх потрібно рятувати, для цього є певні можливості, для цього є певні технології, які світ
давним-давно, десятками років випробовує і рятує і старі дерева, і молоді.